Вона вміє приємно дивувати, зачаровує і надихає. «Мальовнича осінь» – так називається виставка, яку відкрили у залі Запорізької організації Національної спілки художників України. Митці традиційно вже звітують про своє пленерне літо і початок осені. Ця традиція пішла ще, мабуть, з часу французьких імпресіоністів, осінні салони. І такі виставки традиційно відбуваються в різних спілках. Наша виставка також є традиційною, і ми представляємо на ній твори запорізьких художників. Тут представлені твори наших членів спілки. У залі представлено біля 100 творів 40 авторів. Це олійний і акварельний живопис, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Ірина Гресик теж представила свої роботи. Серед них – свіжі картини з останнього пленеру. На перший погляд – це українські мотиви. Але працювала художниця в Польщі, в етнографічному музеї «Просто неба» неподалік Варшави. Хоча це вже такий повноцінний музей, але там дозволяється брати предмети, створювати якісь свої натюрморти. Тобто, хоча він невеликий, це десь 7 будівель, 7 хатів, але тим не менше, саме місце унікальне. Воно характерне тим, що десь 50-60-ті роки попереднього минулого століття там купляли такі будинки невеличкі, якби заміські будинки, архітектор і інтелігенція. У пошуках осінніх пейзажів художники відкривають для себе красу рідної країни. Так, свого часу відправився на Закарпаття Микола Боровик. Звідти привіз 3 картини, що показують річку Тису, село Валятино і стежки, що ведуть до лісу. Зачарований природою, художник і досі під враженням, хоча й картинам цим вже 2 роки. Взагалі-то в Закарпатті наскільки чисте небо, що просто поражається, наскільки воно повітря чисте, і осінні кольори такі, що горить усе, навіть не вистачає якась на палітрі фарби. Глибізна така, даль, все горить, світиться. Я раніше не розумів закарпатських художників, думаю, вже вони по-другому бачать, так як ми, коли сам побачив, то там по-другому писати не можна. Але й рідні місця можуть не менше надихати. Серію запорізьких пейзажів представив Олександр Жолодь. Тут і південний мікрорайон, і центр міста, проспект Маяковського. Осінь змушує ностальгувати і щоразу закохує у себе, запевняє художник. Особливо, коли у нас до Покров стоїть така погода на Запоріжжі, гарна така завжди ясне небо, рідко коли дощі бувають і не холодно, це якраз така пора для етюдів, для пленерів, і через це якраз така пора, такі відчуття до роботи, такі, знаєте, просто викликає, як кажуть, аж руки чухаються, щоб взяти пензель, взяти фарби і витворити річ якусь, зробити таку, де вкладаєш кусочок своєї душі. Виставка «Мальовнича осінь» у залі Запорізької спілки художників працюватиме до середини жовтня. Марія Маракеляна, Олександр Гоц, ТВ5.